Доброго дня. Привіт із Івано-Франківщини. Хотів би вам показати і коток, що саме купили в місті Одеса в компанії Totus Tractor. Були деякі проблеми із навіскою, опускалася. Я позвонив у компанію, і вони вирішили приїхати, тракторець забрати і відремонтувати. За свій рахунок вони це все зробили. Так що гарантія діє 100%. Я всім раджу Totus Tractor. Там компетентні люди. Константин, директор компанії. Владислав, продавець-консультант. Відзивчиві. Коли мені подзвонив, все. Піднімають телефона. Так є, що їх не піднімають. В другому місці. А тут нормальні люди. Я всім раджу Totus Tractor. До побачення.